1995 рік став переломним для України. Після шокової терапії незалежна країна досягла дна, переборовши гіперінфляцію. Починався новий виток історії. Україна вступає до Ради Європи і водночас розвертає державницький курс у бік СНД. В 1995 році Юрія Мішкова, президента Криму, було усунуто, і Верховна Рада України передала повноваження обирати голову Автономної Республіки Крим депутатам Кримського парламенту з узгодженням кандидатури президентом України. У 1995 році на Херсонщині продовжують вимикати світло, а через проблеми з постачанням газу в Україну багатьом доводилось сидіти в холодних оселях. В цей час херсонським міським головою була Людмила Куберник, а головою Херсонської облдержадміністрації – Віталій Жолобов. До цього ця посада називалась «Представник президента». Віталій Жолобов народився у Голопристанському районі, в Старій Збурівці. Український космонавт і політик, полковник, інженер запасу, академік, дійсний член Транспортної академії України. Общая тенденция, которая была в Украине, она ничем новым не ознаменовалась для Херсона. Губернатор, даже такой интеллектуал, а он был инженер, технолог, специалист в области космонавтики, космонавт третьего класса. То есть это человек образованный, грамотный, имеющий соответствующее образование, подготовку военную, специальную космическую. Вы понимаете, в общественно-публичной деятельности не мог принести кардинально новое в систему тех отношений, которые была в государстве. Это была у нас, скажем так, эра подъема Кучмы, Кучма-президент. Вы помните, это еще эра ознаменовалась тем, что закатом, скажем так, бандитских 90-х. Вот когда государство начало применять по отношению к ним разные меры воздействия по устранению из политической, из экономической арены. И, естественно, человек, какой бы интеллектуальный не был или не интеллектуальный, в ту эпоху не играл особой роли, играла роль системы. Деньги ничего не стоили. Вот. И, естественно, какую роль мог сыграть в этом интеллектуал? Это было не его время. Як людина відповідальна, він намагався своїми розпорядженнями вплинути на процеси, що відбувались в регіоні, але переломити ситуацію не вдалося. Тож Віталій Жолобов обіймав цю посаду всього рік. Це було рішення тодішнього президента України Леоніда Кучми. Правління Леоніда Кучми знаменувалось новою хвилею шокових реформ в суспільстві. Верховна Рада все час схвалила 144-трильйонну емісію, яка призвела до вибуху начебто приспаної інфляції, удвічі збільшивши курс долара і понад у два рази ціни. За межею бідності опинилися ще мільйони громадян. У цей час ускладнюються і взаємовідносини з Росією і Туркменією з приводу розрахунків за енергоносії. Борг України цим країнам перевищив 1 мільярд доларів. Втративши близько третини свого ринку в Росії, Україна не змогла отримати його на Заході. У цій ситуації Леонід Кучма відкидає тезу про виняткову орієнтацію на Захід, заявляючи про необхідність розвитку стратегічного партнерства з Росією і країнами СНД. 1995 рік став часом становлення олігархічних кланів. Адже саме тоді відміняються дотації на виробництво збиткової продукції, відпускаються ціни, а також фіксований курс карбованця до твердих валют. Друга хвиля лібералізації цін, що почалася у жовтні-листопаді 1994 року, викликала новий вибух інфляції, яка досягла у жовтні 70% і збереглася до лютого 1995 року. Підводячи підсумки року, що минув, горе-політики констатували, для економіки України він виявився найскладнішим. Найсильнішим за всі роки незалежності було падіння виробництва. Незважаючи на певне зниження інфляції, її рівень становив у 1995 році понад 400%. Реальна зарплата знижується на 16,8% і становить третину від рівня 1990 року. У підсумку ВВП порівняно з 90-м роком скоротився на 44%. 95-й рік, на мій погляд, це був рік початку такого погіршення стану промисловості. Так було для Херсонщини, що більшість промислових підприємств, вони замикались на союзні міністерства. І коли не стало союзу, то ці підприємства деякий час ще, декілька років, по інерції працювали на тих запасах,
залишків сировини, обігових коштів, матеріалів. А 1995 рік вже був рік різкого спаду виробництва, скорочення робочих місць на підприємствах. Ну, для прикладу, ХБК наш мав 17 тисяч робочих місць, а в 95-му році вже залишилось 8 тисяч. Першим впав ХБК – гігант легкої промисловості. Зруйновані ділові зв'язки так і не дали змогу налагодити власне українське виробництво. Зупинка більшості бюджетоутворюючих підприємств відразу вплинула і на розвиток інфраструктури. Чимало соціальних програм перестало виконуватись. Серед них, наприклад, житло молодому спеціалістові або кожній родині квартиру до 2000 року. Довгобуди, як пам'ятники радянській епосі, постали по всій області. Через два десятиріччя можна сьогодні об'єктивно говорити і давати оцінку тим процесам, що відбувалися у державі і області. Я і тоді думав над цим питанням, і зараз, от вже пройшло багато років, мабуть, це робилося тому, що в державі не було господаря такого надійного, який би захистив цю галузь. Получилось так, що ці підприємства не отримали від держави ніякої допомоги, навпаки, те, що було раніше, пільгові кредити були для промисловості під 3%, а потім вони стали 200%. Підприємства, які працювали і відправляли продукцію на експорт, їх заставили всю валюту конвертувати в нашу грошову одиницю. І практично ці підприємства стали банкротами, вони не змогли працювати на зовнішній ринок. Потім, в зв'язку з утворенням нових держав на базі республік, почались будуватися підприємства, які виробляли таку ж продукцію, як і наша. Ну, для прикладу, «Південелектромаш» Нова Каховка. Це підприємство, яке виробляло електродвигуни для всієї країни, для Великого Союзу. А потім появилися такі підприємства в Росії, і наша продукція вже була не така потрібна, як раніше. Ось всі ці такі негативні направлення привели к тому, що підприємства почали знижувати виробництво продукції. Я вже сказав, робочі місця різко скорочувались. І підприємства, які були бюджету наповнювачами для області і міста, вони стали, по суті, банкротами. Невиплата заробітної платні, невиплата до пенсійного фонду. Тоді в нас була така велика проблема, як виплачувати пенсії людям. Не було наповнення. І ось в таких умовах підприємства вже не працювали, а якось виживали. Ну і саме погане, що тоді було на рівні держави, а я мав тоді відношення, спілкувався з верхніми ешелонами, появилися радники, дуже багато радників президента України, в уряді, які пропонували різні форми господарювання, які на той період для нас були невигідні. Саме завдяки таким радникам державні підприємства в містах і селах Херсонської області змінили форму власності, стали приватними. ХБК, суднобудівний, комбайновий, карданний хвалів. Целюлозно-паперовий, що в Цюрупинську, який з мовчазної згоди влади, просто вирізали на метал. Доведені до відчаю злиднями працівники підприємств за копійки продавали своє право на власність – акції. Тодішні керівники, переступаючи через людей, ставали власниками великих підприємств або сумів. Так почалось становлення олігархічного класу, який згодом прийде й в політику. Але бували й винятки, коли керівник, поважаючи працівників, їх право на власність не піддавався ні на які провокації, ні на які обіцянки щодо золотих гір, чесно проходив з трудовим колективом через шокову терапію української влади. Хоча були і спроби рейдерів, це їх так потім назвуть, відібрати акцію заводу чи підприємства.
Не випадково, що в цей час зростають темпи приватизації. У 1995 році в Україні було роздержавлено 16 265 об'єктів. Це вдвічі більше, ніж за попередній 94 рік. У підсумку, за 3,5 роки частка державної власності в Україні скоротилася з 96 до 62%. Уже в середині 1995 року на недержавних підприємствах України вироблялось понад 40% промислової продукції. В цей час якість роботи приватних підприємств нічим не відрізнялась від державних, адже нові власники не поспішали інвестувати в підприємства, впроваджувати нові технології. В процесі приватизації допущено чимало грубих порушень чинного законодавства. Почали роботу по ваучерній приватизації. Коли підприємства вже знали, що вони будуть йти на приватизацію, то на цьому підприємстві вже ніхто не працював на перспективу по технологіям, там, по якості продукції. І ці підприємства переставали працювати. Такі ось як «Сокіл» в Новій Каховці, він зовсім перестав працювати. Наш «Велетень», гігант, завод полупровідникових приборів. Це було високотехнологічне підприємство, а потім воно перестало працювати, тому що його продукцію вже ніхто не брав, значить, з підприємства. Ось в таких умовах і в 95-му році було розпочато цю так звану ваучерну приватизацію, і ми сьогодні вже можемо впевнено сказати, що вона нічого хорошого для підприємств, для нашого регіону, для області не принесла. Ваучери – окрема сторінка в історії нашої країни. І кожної людини, яка отримала його у довгій черзі в Ощадбанку, як велику надію на добробут і збагачення. Ваучерна приватизація, яка розпочалась в 1995 році, це одна з чотирьох великих реформ власності. Громадяни України мали можливість реалізувати своє право на приватизацію частки державного майна за допомогою майнових приватизаційних сертифікатів. В цей час на ринках і натовпах можна було побачити людей, які активно скупляли ваучери. Причому, якщо в 95-му році його вартість була 10 доларів, то через деякий час всього 2. Тому херсонці масово продавали ваучери, прощаючись з мрією про велике державне багатство. Хоча топ-менеджери підприємств вміло накопичували їх. У цей час Україною і Херсонщиною котиться нова панічна хвиля. 20 фінансових установ визнано банкрутами, а трастові компанії, подібні МММ, зникають одна за одною. Середина 90-х років ознаменувалась економічними аферами. Все було дико, все було в ніч. Это было совершенно время таких вот, знаете, как в Америке можно сравнить с эпохой освоения Дикого Запада. Вот примерно так, наверное, все народы в каком-то временном интервале проходят определенные этапы. Только там эти веками проходят, а у нас это сжалось в годы, десятилетия. Такое вот вакханалия, которое царило в те времена, это и бандитские 90-е, это непонятные экономические ситуации, где заводы работали, помните, на заводах выдавали не зарплатой, а выдавали натурпродуктами, где там какими-то банками, консервами, где произведенными на заводе материалами. Это была всеобщая долларизация, и в экономике это був бартеризація. Попри все, мільйони людей спокійно ходили на роботу, а діти – до навчальних закладів. Але кардинальні зміни відбувались і в освітній сфері. Через обвал державного фінансування освіти у цей час в Україні стали створюватися навчальні заклади приватної форми власності. Було впроваджено платне навчання у вищих навчальних закладах. Нові навчальні заклади з'явились і на Херсонщині. У Каховці було цього року засновано першу приватну школу, а у Херсоні відкрито ведичний університет Махаріші. Тодішні освітні реформаторські процеси у регіонах супроводжувались істотною затримкою виплат зарплат, які на той час були мізерними. І прожити на них молодій родині чи то молодому спеціалістові було нереально. Повністю заборгованість по зарплатах освітянам було ліквідовано лише в 1999 році. В цей час ми спостерігали численні страйки вчителів під стінами Херсонської міської ради. Мабуть, не випадково, що чимало студентів того часу подалось поїздки до Польщі, промінявши вчительську посаду на модне слово «бізнесмен». Тим, хто залишився в освітній галузі, довелось спостерігати за реформою в освіті і результати їх відчувати на собі.
Це час, ну скажімо так, руйнування одної системи і неможливості побудувати іншої системи. Хоча, чесно кажучи, все-таки от в часи і Василя Івановича Кремня, і в часи Станіслава Миколаївича Миколаєнка почалось відродження, бо фінансування повернулось до освіти, структура залишилась. Я думаю, що це був якраз той час, коли можна було стартувати. Да, були деякі питання, які потрібно вирішувати і щодо структури, і щодо термінів, і щодо відношення, і щодо зміни та мотивації головних суб'єктів освітнього простору. Саме в цей час в Україні йде формування малого і середнього бізнесу. Чимало активних і креативних підприємців починають задумуватись над створенням невеличких виробництв. Так у Каховці з'явився завод з переробки сої. Каланчацька харчосмакова фабрика розпочала випуск м'ясних консервів. На Каховській харчосмаковій налагоджено випуск томат-пасти. У Білозерському районі відкрито новий консервний цех. Бізнес швидко знайшов незайняті ніші, щоправда, підприємцям доводилося вчитись писати бізнес-план і брати відповідальність за кредити. Ми були тоді достатньо молоді, активні, підприємчиві, і нам було зовсім не тяжело. Ми ще тоді не зіткнулися з структурою, яка залишилась після Совєтського Союзу. Ми якраз були той новой молодежи, которая думала по-новому и подходила уже к организации своего дела, своего будущего, опираясь только на себя. Поэтому было абсолютно несложно, достаточно было прислушиваться к интуиции, к логике, к своим каким-то творческим, креативным идеям. Практически каждый пятый занимался купи-продай, и было достаточно много открытых ниш, которые мог занять любой предприимчивый гражданин Украины. И в тот момент было достаточно несложно начать организовывать производство, потому что большие предприятия, они останавливались, они распродавались, они не давали уже надежды своим сотрудникам. И здесь как раз с новыми подходами открывались огромные перспективы перед новыми предпринимателями. Хоча цими молодими людьми рухало бажання вижити і знайти своє місце в суспільстві. В цей час стають популярними нові модні ресторани і магазини з альтернативним радянській системі сервісу. Так розпочався розвиток малого і середнього бізнесу в Україні, який створював сам собі робочі місця. Саме в 1995 році в обласному центрі відбувається і презентація філії «Український мобільний зв'язок». І розпочинається ера нових технологій, які згодом змінять життя усіх. На фоні різкого падіння життя в цей час непрості події відбуваються і в духовному житті. Середина 90-х років ознаменувалась бурхливим розвитком різних протестантських течій. Церква «Велике доручення» орендувала кіноконцертну залу «Ювілейний». Великі заходи проводили і на стадіоні «Кристал». Настоятелі і прихожани Української православної церкви Київського патріархату починали з оренди більш скромних залів. Події у 1995 році в Києві, які називають «Чорним вівторком», вплинули на те, що розбудова УПЦ КП йшла повільно аж до подій Помаранчевої революції. Поховання на території Софійського собору патріарха Української православної церкви Київського патріархату Володимира, який доклав багато зусиль до відродження в Україні єдиної помісної церкви, це трагічна сторінка історії нашої держави. Відбулись сутички учасників похоронної процесії з представниками силових структур, били вірян та шматували українські прапори, а заарештованих мордували. Конфлікт на Софійській площі виявив чітку зміну у ставленні до Київського патріархату з боку нової влади в особі нового президента України Леоніда Кучми. І, звісно, це було сигналом в регіони. Тому настоятелі храмів Української православної церкви Київського патріархату роками оббивали пороги владних структур і щодо виділення землі, і щодо підключення мереж. Суперечливий 1995 рік. Криза в економіці, але до Херсона приїздить на гастролі Дніпропетровський театр «Ляльок». Херсонський краєзнавчий музей поповнився ще одним унікальним експонатом – горельєфом Жозефа Вадена, одного з перших промисловців Херсона. В цей час Віталій Жолобов пише розпорядження щодо створення у Каланчаку обласного театру драми і комедії. У Херсоні виходить перший номер дитячої газети «Малючок-степовичок», а у Каховці відкрито художньо-виставочний зал. У Цюрюпінську почала свою
свою діяльність радіоредакція, а херсонці активно в цей час читають місцеву пресу, видання Херсонської обласної державної телекомпанії «Скіфія», газету «Ефір» та нову газету «Гривна», яка тільки починала свій шлях. В 1995 році в Херсоні широко відзначають День перемоги. У кожному навчальному закладі шанують ветеранів, їх запрошують на зустрічі. А саме свято було масштабним, тільки сумним. Напередодні святкування 50-річчя перемоги над нацистською Німеччиною офіційно було оголошено нові дані про людські втрати Радянського Союзу за роки Другої світової війни – 27 мільйонів людських життів. Плине час. Саме в 1995 році починається занепад українського села. І незважаючи на розпорядження Віталія Жолобова щодо зміцнення комунальної служби на селі в нашому регіоні, інфраструктура населених пунктів почала зникати. Минав четвертий рік – молодій, незалежній Україні. Україна как бы вот в таком полусонном, полудремотном состоянии вдруг получила свободу. Не знали сначала, что с ней делать, потом быстро элиты сообразили, что это... А народ, проголосовав на референдуме, тем не менее, если вспомните формулировку референдума, в составе каких-то там братских, каких-то там отношений с какими-то там дружественным некогда государством. Ну такое, в общем, обо всем и ни о чем. Поэтому Украина стала самостоятельной, бескровно, безреволюционно, в общем, провозгласив свою самостоятельность, ну, где-то оказалась в таком, знаете, как бы подвешенном состоянии, дарованном. Вот счастье свалилось, оно не было выстрадано, оно не было освоено в борьбе, не было омыто кровью. Это хорошо, это замечательно, но революция, каждая революция имеет начало. Но финал революции будет только в смене формации, в смене элит.